Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Сполучені Штати проголосували на президентських виборах, до яких була прикута пильна увага всього світу. Упевнено, перемогу здобув Дональд Трамп, який вже очолював Білий Дім. У нього суттєвий відрив від опонентки демократки Камали Гарріс. І з перемогою республіканця Трампа привітало вже багато світових лідерів, серед них і президент України. Більше про вибори у Сполучених Штатах та як це може змінити політику Вашингтона. Далі в сюжеті. Виборча система у Сполучених Штатах Америки відрізняється від решти світу. Вирішальними для кандидатів у президенти стають голоси не виборців, а колегії виборників. Залежно від чисельності населення, кожен штат має певну кількість голосів. Перемагає кандидат, якому вдається набрати 270 чи більше голосів виборників. Найзапекліша боротьба завжди точиться за так звані хиткі штати, де не так очевидна симпатія до кандидата від республіканців чи демократів. Я голосував за Дональда Трампа та Джей Ді Венса. Я голосував за Трампа і в 2016-му. Я завжди був його великим прихильником. Я голосувала за віцепрезидентку Камалу Гарріс. Вона найкращий кандидат, якщо враховувати її політичну програму та характер. Американці заслуговують на кращого лідера. На жаль, я не думаю, що колишній президент Трамп підходить на цю посаду. Я відчуваю, що наша країна буде розділена ще більше, якщо його оберуть. Дональд Трамп здобув перемогу у 7 ключових штатах. Зараз у республіканця 279 голосів виборців проти 223, які отримала демократка Камала Гарріс. Навіть не чекаючи остаточного підрахунку голосів, 78-річний Трамп заявив, що стає 47-м президентом США. Це, нагадаю, вже його друга каденція у Білому домі. Я хочу подякувати американцям за надзвичайну честь бути обраним вашим 47-м президентом і вашим 45-м президентом. Я буду боротися за вас, ваші родини та ваше майбутнє. Кожен день я буду боротися за вас кожною клітиною свого тіла. Я не заспокоюся, доки ми не побудуємо сильну, безпечну і процвітаючу Америку, на яку ви всі заслуговуєте і заслуговують наші діти. Це буде справді золотий вік Америки. Це фантастична перемога американського народу, яка дозволить нам знову зробити Америку великою. 60-річна демократка Камала Гарріс у виборчу ніч скасувала виступ у Говардському університеті у Вашингтоні. Вище, які вона закінчила майже 40 років тому. Її штаб оголосив, що вона зробить заяву не раніше, ніж завтра. Дякую за те, що ви тут. Ви не почуєте віцепрезидента цього вечора, але вона повернеться завтра, щоб звернутися не лише до своїх прихильників, але й до нації. Водночас світові лідери вже наповну вітають Дональда Трампа з перемогою. Написав допис з привітаннями в соцмережі і український президент Володимир Зеленський. Ми очікуємо на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Розраховуємо на подальшу потужну двопартійну підтримку України у США. Ми зацікавлені в розвитку взаємовигідної політичної та економічної співпраці, яка принесе користь обом нашим країнам. Україна, як одна з найсильніших військових держав Європи, прагне забезпечити довготривалий мир і безпеку в Європі та трансатлантичному співтоваристві за підтримки наших союзників. В Кремлі тим часом вже сказали, що не вітатимуть Трампа з перемогою, бо США нині недружні стосунки. Сам Дональд Трамп ще під час передвиборчої кампанії замовляв, що зможе домовитися як з Путіним, так і з Зеленським. Та обіцяв закінчити війну за добу і ще й до своєї інавгурації. Під час переможної промови політик пообіцяв зупинити всі війни, хоч прямо Україну не назвав. Експерти кажуть, передбачити кроки Трампа дуже складно. Очікувати від президента Трампа, що він буде зараз швидко закінчувати війну на прийнятних для України умовах, не варто. Так само, як і не варто очікувати, що загалом якимось чином можна швидко закінчити війну. По-перше, треба сказати, що передвиборча риторика американських кандидатів президенти – це передвиборча риторика. Мало хто потім згадує те, що говорив перед виборами, тому в Америці кажуть перед виборами що завгодно, але я мушу зазначити, що Америка не єдина країна, в якій така передвиборча практика існує. Дональд Трамп розуміє завершення війни як деескалацію, каже колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. І буде прагнути цього, але про конкретику говорити поки що зарано.
Трамп любить рішучі кроки, він емоційно до них готовий. Питання в тому, що чи буде він більше розмовляти, чи буде він більше тиснути. І він, як бізнесмен, прекрасно розуміє, що розмовляти з позиції слабкості – це погана історія. Він буде намагатися розмовляти з позиції сили. Для України ж перевагою може стати те, що наші політики вже мали справу з республіканцем Трампом у часи його першого президентства. І це може допомогти у подальшій співпраці між Києвом та Вашингтоном. В нас є дипломати, в нас є політики, які з ними співпрацювали активно за період попереднього президентства Трампа. Тому в нас є, в принципі, розуміння, яким чином з ним спілкуватись, як говорити. Це людина, він як бізнесмен, він теж розуміє, що він має мати важелі впливу на Росію, на Україну. Тобто не можна так, що ти тиснеш на когось одного, а зовсім не тиснеш на когось іншого. Тобто там зовсім інші підходи, зовсім інший спосіб мислення. І, в принципі, зараз нам дуже важливо демонструвати, що ми готові з ним розмовляти конструктивно про завершення війни. Інаугурація нового президента відбудеться 20 січня. Паралельно американці обирали членів Конгресу. І згідно з попередніми результатами, республіканська партія впевнено лідирує в Сенаті. За більшість у Палаті представників боротьба ще ведеться. Ярослава Марущенко, Наталя Луценко, програма «Вікна СТБ Марафон», єдині новини.